皆さん、こんにちは。今回の動画なんですけども、ある、ウクライナ人の兵士の方からお話を聞くことができました。ずっとですね、このいろんな兵士の方が戦場に行く、そして戦場でいろんな、活動をされる、ということを僕らは支援してきたんですけども、実際にその兵士たちが感じたこと、体験したこと、そしてどのような生活を送っているかについては、なかなかお話を聞く機会というのがございませんでした。前線では連絡が取れない、または通信状況が良くない。そして兵士自身もですね、そういう事実を話ししたくないっていうようなことがあります。ただ今回、我々の友人の方がですね、軍隊から退役するということが決まり、そういう自分の心境をですね、自らお話ししたいということで、非常に貴重なお話を聞くことができました。そういう部分を含めてですね、皆様にありのままのウクライナ軍のこの事実をお伝えできればなというふうに思っています。ウクライナでは2種類のタイプのウクライナ人兵士がいます。一つのタイプは非常に配属された部隊を気に入ってですね、隊長とともに二人三脚で協力し合いながら、どんな苦難な状況も乗り越えて頑張っていく、そして頑張っていきたいというようなタイプの人たち。そしてもう一つは残念なことに、非常にひどい部隊の方に配備をされてしまい、そこでもがき苦しんで、何が何でもそこから逃げたいというふうに感じた兵士の方々がいます。僕らはできるだけ前者協力隊でありながら、ウクライナのために命を捧げてまで、一生懸命頑張りたい、兵士を主に支援してきたんですけども、今回はその対面、全く違う観点からですね、どういういろいろな苦労があるのか、そしてそういう部隊、なかなか親身な対応が得られない部隊に配属された兵士の生活はどうなっているのかについて、垣間見ることができるインタビュー内容というふうになってます。そしてもう一つ、最近、ウクライナではですね、このウクライナにはたくさんの鉱物がある、たくさんの資源があるという内容の報道が出てきています。この報道を出し始めたのは欧米のメディアなんですけども、ウクライナの人の多くは、この事実をよく知っていませんでした。そして今でもあまり知っていません。しかし、この鉱物、資源、大量にあることによって、もしかしたらこの戦争は引き起こされているのではないかというような憶測が最近強くなってきます。なってきています。そこに今回の兵士は触れており、自分が考える内容を明確に伝えてくださっている、非常に強いメッセージを受け取っています。非常にね、貴重なインタビュー内容というふうになっていますので、最後まで見ていただけると幸いです。What did Trump do to get the weapon slowing? He created a loan system. They're sitting on $10 to $12 trillion of critical minerals in Ukraine. They could be the richest country in all of Europe. I don't want to give that money and those assets to Putin to share with China. If we help Ukraine now, they can become the best business partner we ever dreamed of. Расскажи о себе, кем ты был и как ты попал в армию. Моє ім'я мені руки. Я працював на кухні. З 2020 року я працював в сім'ях. Волонтерить почав. Потім після місяця волонтера я попав на кухню, піцерію. А в піцерії мені підсказали, що є у мого друга Генделик, який стоїть без роботи. І ми його собі забрали під викуп. В оренду і під викуп. Ну, можна так сказати, за того, що не було чого робити, ми кинулися грошима і відкрили свій перший бізнес такий братом. Бо до цього ми працювали в ресторанній сфері, тільки в ресторанах в Києві. Його професія бармен, я кухар. Ну, ми так поділили між собою, що ми розділили між собою обов'язки кухні і бару, ну і як два співвласники. Ну, ми так пропрацювали недовго, бо брат мій такий начальник, більше він менше хоче робити і більше заробляти і керувати. Ну, ми з ним не поділилися і розділилися. Я йому сказав, займайся тим генделиком сам,
я піду на свої хліба. Ну, я згадав, що в мене є скутер, і я почав працювати доставщиком на скутері. Це був червень місяць 22-го року. І потім мені прийшла ідея, а чого я не можу зробити сам свою доставку? Я подивився, як у них вся ця машина працює, яка доставка, як кухня, яке повинно меню, в чому доставляти доставку, яке обладнання в тебе повинно бути. З одним шефом, який там ставив кухню, я йому запропонував роботу. Кажу, давай я тобі даю гроші, а ти в мене будеш шефом. Ти ставиш мені суші, тому що я суші крутив тільки в домашніх умовах, а професійно цього не міг робити. Він каже, добре, ну давай трошки пізніше про це поговоримо. А тоді через якийсь певний час ми з моїм другом Богданом домовились, що ми відкриємо самі собі доставку в місті і думали, де його зробити. Ну, прийшла така ідея, що ми в моєму приватному будинку запустимо кухню. Що ми, як ресторан, ми не хочемо, як кафе, а ми запустимо службу доставки в приватному будинку. Ну і у нас десь на це пішло 3 місяці, на те, щоб ми придумали, що нам треба робити, закупка обладнання і ремонт. Зробили повністю ремонт, зробили професійну кухню в приватному будинку. Було важко, тому що ти виконуєш всі функції сам. Ти і доставщик, і співвласник, і кухар, і посудомийниця, і закупщик – це робиш. І так у нас потихеньку-потихеньку і вже почали рости продажі. Ну тут мені прийшла повістка, і давай думати, що робити. Вона тобі прийшла по адресу прописки? Одну мені вчили, коли я був, я запізнився на комендантську годину. І мені нам казали, стій в черзі, бо таких лохів, як ти, воно ще 10 машин. Нас повезли в РУВД. І там мене тримали 2.5 години, ну, прокатали пальці, кожен окремо, потім руки. Перефотографували всі документи, які в мене були в наявності. Не знаю, для чого це робилося. То, що ми, якщо так прикинуть, то ми нічого не порушили. Ну, якщо ще так взяти, то комендантської години, як офіційно, у нас немає. Ніякого підтверджуючого документа немає, що їх комендантська година. Ну, і мене коли вже відпускали, в кінці там сидів молодий хлопець, і він каже, ну, ось тобі ще на десерт буде повісточка. Я кажу, вона мені ні при чому, бо я списаний. Кажу, я коли хотів піти в армію, коли я в перші дні війни хотів піти в ЗСУ, мені сказали, що ти не бойова одиниця і таких лохів, як ти, дуже багато. Нас немає ні часу, ні грошей від тебе обучати. Ну і рівно через рік мені от по місцю прописки дали повістку і в місті. Ну що робить? Я ж як фраєр, повістку повістку. Іду в військкомат і кажу, я ж списаний, ви ж мене на службу не хотіли брати. Вони кажуть, та ні, дядь, ти нам уже потрібен, бо вже немає тих людей перед тобою. Ти якраз шеф, а нам треба кухарів засилити. Ну добре, дали мені 5 днів на збори. Еще скажи, по какой причине тебя изначально поставили обмеженно придатный? Я же еще обмеженно придатный был еще до... Я же в армию, у меня ничего не взяли, бо у меня есть травма головы, дитяча травма. У меня был перелом черепа, как на украинском, уши, не пам'ятаю. Ну, короче, такая травма, что не сумісна с настільки судом. І в мене всі ці документи є. Я ж в військкоматі був обмежено придатний і списаний. Не знаю точно, чи воєнний стан, чи не воєнний. Зараз ж куча їх цих назв вони попридумували. Ну, коли я в військкоматі був, то я ж ВЛК не проходив. Мене так загрібли. А як так відбувається? Всіх вас просто не пропускали, да? Було просто фіктивна комісія. Я там для себе проходив для ТРО, я ж коли хотів ТРО піти, я пройшов
медкомісію в одному кабінеті. Мені там одна врачиха просто підписала всіх лікарів і написала, що я був здоровий. І мені я з цією бумажкою прийшов в військкомат, і мені повинні були видати тимчасове посвідчення для служби в ТРО. Мене в ТРО не взяли, і в них цей документ залишився фіктивної медкомісії. Ну це було навіть не ВЛК. Це таке, як на роботу влаштовуєшся, ти проходиш просто медкомісію. І вони кажуть, так ти ж по останній медкомісії в тебе все здорово. Так я кажу, це фіктивно. Кажу, я заплатив 300 гривень, щоб мені зробили фіктивну медкомісію. А ти не мог потребувати повторну медкомісію? Та тоді, коли я попав в армію, тоді не ясно було, що робити. Ніхто ж нічого не пояснював, як його правильно це зробити. І до кого ти не звертався, там, до всяких юристів ще, чи до лікарів, то ніхто тобі з цим не хотів допомогти. Я з'їздив, зібрав свій одяг, ну і все, що необхідне. Я в них просто навіть питав, у вас хоч є якийсь коротенький список тих речей, які тобі самі будуть необхідні при попаданні в ЗСУ. Бо, ну, чи серветки якісь, чи носки, чи якесь обладнання треба, щоб у тебе все було. Там тобі все дадуть. Коли я приїхав через 5 днів, нас просто привезли в школу, викинули котят і кажуть, це ваша тепер частина. І в цей же день мені перехотілося бути в ЗСУ. По-перше, який там контингент був людей, це начебто таке враження, начебто найкращих із гірших назбирали. Ну таке. Чуваки, хто безробітний, хто з доходом може в 5 тисяч гривень, ну, дуже, дуже важке життя у цих людей було. Ну, їм по кайфу. Випить пивка, закурить сигарету, чимось упороться і все. Ці грязні, як чорти, брудні. І нічого не ясно, хто, куди, що, до чого. Нас завезли в спортзал, там, де майже до 100 чоловік ми ночували в цьому спортзалі. Ну, сама перша ніч була важкою. Ті кроплять, пердять. Ну, це був неймовірний лють. І ти ще ж переживаєш, що у тебе твої речі, які ти з собою взяв, не розтягнули. Бо саме перше, це тобі треба документи, свої гроші, телефони, все ховати максимально, тому що сумки мародоряться за секунду. Те, що в тебе там цінне є, ти вийшов, зайшов, вже там нема нічого. А це ось це, що мене саме бісило за ці всі півтора року. Хоч ми там і прослужили, вже знаємо один одного півтора року, і все одно це не закінчувалося до останнього дня. Навіть коли я вийшов вже з армії, то я там деякі речі забувся. Я попросив, щоб мені відправити нові почти мені, бо в мене там ножі кухонні були, телефони я позабував і кнопочні. Там деякі ще знаряддя праці для кухні, то мені сказали, що забудься, бо вже мародьори все розтаскали. Ну як, мародьори – це мої побратими. Все, що там було, забудься, що воно було твоє. По-перше, не було поняття, що робити, хто твої командири. І твої командири, наскільки тупі люди, і в них немає даже самого малого поняття управління людьми, правильного управління людьми. Бо там же ж іде сержанти, лейтенанти, старшина, ротний, позаротний. І ніхто не знає, як правильно виконувати ці команди, тому що ми ж не вчилися бути військовими. А хтось там учора був трактористом, хтось працював на кухні, тут тебе запирають в армію і кажуть, що ти ніхто і звати тебе ніяк. Було дуже важко адаптуватися до того, що тобою керує абсолютно чужа людина і ще й некомпетентна в цій справі. Було важко поняти те, що кругле носим, квадратне котик. І так до чого ти тільки не підходив, з чим ти не стикався, повний абсурд. Ну і до самого кінця служби, той, що я був в армії,
Я не міг поняти, як працює ця система. А вона ніяк не працює. Багато алкоголіків, багато наркоманів. В селах алкоголь, що ж там, де військові, зразу перестає продаватися. Все одно знаходили десь по хатам. Ну і люди такі голодні на цю горілку, на цю самогонку, що я ніколи в житті такого не бачив. Люди просто допивалися до того, що воно чмо там лежить на дворі, мінус 5 на дворі, грізюки, обіцяне і обрігане. Ну і все з такими людьми треба було кожен день нести службу. Ну цих чортів запирали в туаліті на 2-3 доби, поки вони там протрізвіють. Ну це таке, а те, що командування безмозгле, це ну дуже важко було. Я до сьогоднішнього дня не можу поняти, як так. Скажи, а возраст людей, які були рядом з тобою в одній команді, це який був возраст? По-перше, не можна було розібратися, який від прокурений і пропитий. Ну, і не ясно було, скільки там років. Уже там трохи пізніше, як роззнайомились, то був в шоці, коли мужик 72-го року народження, а йому таке наче вже 140. Наскільки люди самі себе вбивають тим алкоголем, сигаретами і важкою роботою. Ну, вони до того були вже как бы, в состоянии алкогольного вот этой зависимости? А, ви що? Дуже багато людей приїхали синіми, навіть військомат, який їх сюди доправляв до нас в частину. Там же ж проводи були. Ну, у людей дуже таке жадібне бажання до горілки, я такого ніколи не бачив. Ні, у мене є такий приклад мого діда рідного. Ну, щоб там, ну, одного можна ще перетерпіти, а коли біля тебе 550 чоловік і 70% таких людей. Скажи, пожалуйста, а в принципі в армії запрещено употреблення, ну, то есть сухой закон? Як це все, на це все закривається? Ну, всі нам як сказали, що ми всі розуміємо, що у вас було вчора нормальне життя, але ви сьогодні попали в армію. Що є такі дні, коли дозволяється. Або дозволяється тільки в міру, щоб про це ніхто не знав. Ну, як ти казав, цей контингент по віковій категорії, то ну, от мені було. А таких, як я, мабуть, із 550 чоловік, може було чоловік 50. А так 47-55 років. І до 59 років. Дорослі дядьки. А за алкоголь, та що? Як може командир тобі забороняти пити алкоголь, якщо вони десь на миші в кабінеті самі збираються і сидять бухати? Так що тут таке. І що далі відбувало з вами? Ну, у нас було два місяці навчання було. Мені тоді притягнули польові кухні і кажуть, що це тобі прийдеться на цьому працювати. А я кажу, добре. Ну, у нас була маленька практика. На шкільних столових нам показували, там тьоті готують для дітей. Ну і ці ж тьоті нас обучали начебто. Начебто нас вчили, як треба годувати солдат. А скажи, пожалуйста, а ця школа, вона була діюча? Тобто вона працювала як школа? Так, да, це ж ми були в школі. Ми жили в школі. В школі, в шкільних класах. Класи були поділені на взводи. Взвод 30 чоловік. Три класи – це рота. До 30 чоловік. По 33-110 чоловік рота. І в кожному класі жили мужики на матрасах. Хто в спортзалі жив? На полу розділені. Просто на полу, так. Да. Попривозили нам якісь звонючі обіцяні матраси і кажуть, ну, живи. І нам же ж не в перший день видали каремати, форму, спальники. Ну, просто одіти і спиш, одягнутий, по чому є. І всі ж поприїжджали, в чому було. Це ми десь тижня три ходили просто, що попало. Хто в спортивному костюмі, хто в спортивних штанах, хто в брюках, хто в своїх чоботях. А потім уже десь через місяць нам видали форму, ну і трошки всякого інвентарю. Там наколінники, каски, броніки. В школі, в этой, от, де ви були, там, виходить, діти туди ходили в дневне время вчитися, і плюс ви були? Ні, ті жили ми там. Цих дітей перевели в школу, які там навчалися. Це, виходить, в цій школі у вас 550 чоловік було, да? Так? Да. І ви там два місяці знаходились. Ну, і ходили ж ми на стрільби. Ну, як мені кухарю, коли я був кухарем,
то мене на стрільби не водили, то що сказали, воно вам не треба. Я кажу, як не треба? Ну, воно, де мужики займаються, ти займаєшся своєю справою. Там графік у нас був з 5 ранку до 10 вечора. Робочий день на кухні. А як тебе розподілили? Получається, що в воєнкоматі, в ТЦК тебе спрашували твою спеціальність, да? І ти об'яснял, що ти... Да, ну те, що питали мою спеціальність, я не пам'ятаю, коли мені це записали, мою спеціальність, вже, мабуть, трохи пізніше, як ми вже попали в ЗСУ. Там же ж, як шеренгу всіх шикують, шикування, ну, і йде комбат, і питає ім'я, і що ти вмієш робити? Ну, я там електрик, я водій. Хто водії, всі до водіїв. Хто кухарі, ну, у нас кухарів було 8 чоловік. А так, хто був уже в армії, хтось в АТО служив, хтось в армії був. Тобто, тим зразу звання роздавали, посади, і хто поїхав далі на інше навчання, там, на лейтенантів, на сержантів, це ті, у кого там вища освіта була, і або якась мінімальна служба в армії була. Це ті, хто закінчували воєнну кафедру, теж, да, вважаються? Або ті, які вже тільки служили? Ні, ті, хто просто служив. Ой, ті, хто служили, то там то старшину дали, ну, якісь такі, там, наприклад, завскладу. А в тих у молодих хлопців, які були, вища освіта була, то їх на сержантів відправляли на учебу. Ну, вищої освіти там було дуже мало. Я зрозумів. Тобто, не важливо, що і як, якщо ти попадаєш туди, допустим, то вже в ЗСУ там спрашивають, якщо ти закінчив університет, то тебе одразу вже как бы, на більш високу должность відправляли, правильно? Так. Да. Ну, і в штаб, кого в штаб відправляли? Писарями, ті, хто аудит ведуть, ну і документацію. Це вона називається Стройова, там, де є, був у нас, він там головний був, по, як же воно правильно називається, не відділ кадрів, ну Стройова, так, да, Стройова. А ще скажи, а ті, хто закінчували, к примеру, воєнну кафедру, там були такі, або не було? Може й були, але я з ними не пересікався, тому що вони були в штабі і займалися бумажками, документацією. 2 місяці ви там проводили, тебе да. Условно обучали, як готувати? Ще я зіткнувся з якою ще проблемою такою, що коли мені сказали, що ти будеш кухарем працювати, я кажу, на чому? Немає ні інвентаря, нічого. Коли я підходив до зампотила, то він каже, мені все одно, бери де хочеш, хоч просто на камнях, готуй, мені все одно. Привезли ж нам ці польові кухні, і я кажу, як на ній працювати? Він каже, ну, якщо хочеш навчитися, воно де, заходь в YouTube, я тобі нічого показувати не буду, тому що я там нічого не знаю. Ну і довелося тоді ж всіх знайомих обзванювати і просити хоча б якусь мінімальну допомогу, бо нам ще ж гроші не почали платити. Ну і там за свої гроші, що ти міг, це купив, і потім я своєму другу дзвонив у Львів, він мені деякий інвентар передав, ви ж мені передали японську гуманітарку, потім ще один мій друг, тільки вже пізніше, як ми вже в Харківську область поїхали, що я дзвоню просто і кажу, Сережа, ну я не знаю, поможи чим можеш, бо в нас немає нічого, нема на чому готувати. Ми готували просто на тому, я був в школі, в амбулаторії і ще в дитсадочку. Мене на різні точки кидали. То ми там готували на тому, що жінки з дому поприносили. Оці їхні кастрюльки домашні, сковородочки. ЗСУ нам ніякого кухонного інвентарю не видавало. Нам уже тоді пізніше польові кухні видали, і там був такий мінімальний інвентар, що ну, на ньому неможливо не то, що готувати, а ножі видали, яким уже по 50 років, і там навіть заточки нема. Ну, вони не гострі, це просто йде дерев'яна ручка і шматок металу. Дуже бідно. Самі продукти теж не поставлялись, да? Тобто, ні, з продуктами було все в порядку. Просто ще ж продовольство у нас було нормальне. Так, можна так сказати, що більше, чим треба. Ну, було все. І фрукти, і сухофрукти.
і м'ясо, риба, куча різних печива було, шоколадки були, і згущенка, апельсини, мандаріни, банани. Ну, всього досталь було, і круп було багато, всього. А качество цих продуктів як було? Якість? Та, звичайно, якість, та що в магазині продають. М'ясо, правда, фуфло, тому що наколоте силіконом, і коли ти його розморажуєш, то з 20 кілограм, то 5 кілограм чистої води. І курка точно така ж сама тема, що ти береш таке на філе, а воно стає отаке. Що треба було ще навчитися, скільки тобі треба взяти м'яса, щоб вистачило на всіх людей, бо ще дуже велика жарка була, тому що вода стікає при тому, що як розморозилося при приготуванні. Дуже великий відсоток відходу було. Ну і якість цього м'яса, ну, свинина у нас така була. Ну, ребра були в нас, а потім їх не стало. Курка була, ребра і свинина. А, і курячу печінку ще давали, і хек. Те, що в нас не вистачало по кухні, ми все докупляли. Бо нам приправ, наприклад, не давали. Миючі засоби нас не забезпечували. Ну і таке, мочалочки, салфетки, пакети. Це ми все приправи, це ми все самі докупляли за власний рахунок. А деньги, коли у вас почали платити? От ти поступив, і коли першу суму ти отримав? Так, 15 лютого, то нам дали 15 березня, через місяць. 10 тисяч нам дали, і потім аж нам у квітні вже 20-ку дали. Хоча, як-то странно, мінімалка ж вроді як би 20, чи скільки, 30 повинна була бути? Ні-ні-ні, було 20 тисяч рівно. Це вже нам, у нас зарплата змінилася, коли ми вже з поїхали в Харківську, там де нас теж привезли в школу, яка вже не працювала декілька років, ну її просто розформували цю школу і нас туди привезли. До цього там теж жили солдати, ми там були прильоти, і солдати більше там не жили, а нас туди привезли. Ну школа була, що, дах тече, мишей просто неймовірна кількість була. Десь ми днів три тільки відмивали школу, сиро було, дуже холодно. Потім через пару днів попривозили вже весь інвентар і всіх солдат. У нас як там 10-15 чоловік привезли, щоб ми там порядки понаводили. Ну і потім уже як ці солдати приїхали, то машини переставляли, душові почали будувати, бо митця ж нема де. Ну і весь інвентар, який у нас був, то це або за власний кошт, або волонтери, або родичі якісь просто давали. Хтось бензопила давав, хтось болгарки, хтось круги, саморези. Бойлі рами позакупляли, ці труби всі металопластикові, крани, згони, перегони, це все було куплено за власний рахунок. Тож душові побудували, ці армійські такі раковини довгі, умивальники, це все було на дворі. Ну вже тоді не холодно було, бо це ми вже переїхали тоді десь. А, я набрехав. Ми були місяць, ці місяць ми були, чи два, чи півтора, по півтора місяця ми були. І півтора місяці ми були в Харківській. Отак. Оце ж ми тоді 17 травня вже поїхали на бойову позицію. А скажи, а в цій школі, куди вас перевезли в Харків, там світ, газ, вода була? Так, да, вода, слава Богу, була. Світло то ми самі вже підключили. Самі ремонтували плити, які там розбиті були. Шкільні оці гарячі плити. Всю електрику майже попереробляли. Це ж проводку ми все самі робили. Все, що зломане було, все самі робили за власний рахунок. А що скажи, коли вас перевезли в Харків, у тебе вже зарплата була вища? Ні. Така ж? У нас так же було, да, у нас 20 тисяч була до 17 травня, коли ми вже поїхали в Донецьку. Це ми вже коли побули в Донецькій області місяць, то нам дали півзарплати вже як бойових. Нам уже тоді, мені... Тоді перший раз прийшло 20 тисяч і 45 тисяч бойових. А як вони вважають? По дням. Ага, скільки днів ти там знаходився? Ну так, да, вони ж рахують з 1 по 30. А якщо ти заїхав 17, то тобі дають за 13 днів, коли ти в цю зону попадаєш, бойову. Ну і по, за виходи платять. Дополнительно. Тобто ти от приїхав в Донецьк, уже от це вважається по повищеному коефіцієнту, правильно?
А дальше, если ты, условно говоря, с базы, где вы, ваша дислокация, идешь на, допустим, окоп или там блиндаж, то это еще дополнительно добавляется или нет? Ну, тоді нам зразу почали платити, начебто по 100 тисяч, ну, це ж виходи, да. Тобі платять не повністю 100 тисяч, а тобі платять як за виход на роботу. Поки ти, наприклад, на ППД в тебе йде зарплата 30 тисяч, 20 і 30. Як ти тільки на ноль виїжджаєш, у тебе стає 20 і 100. Ну і буває таке, що не знаю. Одним платили стабільно 100 тисяч, а одним платили за кількість виходів прямо на ноль. Скільки ти днів в окопі пробув, скільки тобі тисячі заплатили. Якщо ти був 10 днів, то тобі заплатили там 30 тисяч. Якщо 20 днів – 60. Якщо прям цілий місяць був, то 100 платили. Ну, тебе не треба було на ноль виходити, так як ти готував їду, ти знаходився... Так, нам деякий час кухарям платили по 100 тисяч, потім мене вивели з бойової зони. Я півтора місяця був під Харковом, то в мене там було 20 і 30. Тоді мене назад в бойову зону завели, знову в мене була сотка зарплата. Ну, це нам скільки дали? Нам давали червень, липень, серпень. Вересень. А, вересень у мене була голова зарплата, бо я не був в бойовій зоні. Мені дали в жовтні, і в листопаді нам вже перестали платити гроші. У мене було тільки 20 і 30 з листопада місяця. Це вже коли тебе убрали з бойової зони, да? Ні, я весь час був. Ти був в бойовій зоні, але вам перестали платити? В жовтні приїхали якісь аудитори і почали перераховувати зарплату. Вони перерахували і поставки продуктів, вони ж кажуть, важе ж менше стає, там СЗЧ 200-300, і сказали, що щось вам дуже багато продуктів дають, треба тепер перерахувати, скільки у вас людей залишилось. І перерахували нам продукти і зарплату. Ну і все, і бензин, солярку, те продовольство, яке нам давали, все нам урізали. Десь процентів на 30-40. Це тому, що люди погибали? Ну, хтось не лікарняном, писаний там на півроку, 300, 200. Хтось переводиться в інші частини, хтось звільняється. Ну, те ж саме, це ж ми як з Харкова. Кожен переїзд за власний рахунок. Це в які ми місця не переїжджали, з місця на місця ми переїжджаємо, і нам треба це заново купляти. Проводку, крани, розетки, шурупи. Болти, бо це ж і душеві треба перевозити, все. Це бензопили, це ж дрова треба було самим їздити шукати. Скажи, а от этот вот момент, коли ти говорив аудит в октябрі или в ноябрі, це 22-го года? Ні, це 23-й рік. З 15 лютого 23-го року я був мобілізований. Тобто це от октябрь-ноябрь прошлого года, виходить, да? Аудит, то, що ти говорив? Да. Да, то нам тоді в один місяць урізали зарплату. Ну, коротше, сотку зняли, мінус 70 тисяч із зарплати нам забрали. Сказали, що до хіра ви грошей отримуєте, бо нам треба, бо їм треба гроші заробляти, а не нам. Та що, і тоді якось так всі вкурили тему, що можна зробити склад там, де волонтерка, і там, де все наше барахло військове валялося. Ну, і з тих складів потихеньку навчилися тягати. Тягали в те, що не так лежить. І навіть я бачив ті продукти, які нам видавали, продавалися в тих магазинах, які були біля нашого розташування. Это наших військових. Побратими твої тягали, виходить, или хто це тягав? Ну, ті, хто займалися начпрод, начвіщ, зампотила. Машини собі забирали у солдат, їздили на них, каже, так, тобі волонтери дали машину, вона тобі не треба, мені вона більш треба, і забирала машину. Ну і все, що можна було вкрасти, все кралось. Це все почалося з того, що поурізали бюджет, який ти говорив в октябрі? Ні, це почалося із-за того, що люди роззнайомилися трошки більше. Уже кожен же ж відповідає за свій відділ. Хтось за солярку відповідає, хтось за склад відповідає, ну і що. Їдуть додому. Грузять по машинам, все, що можна потягнути, все розвозили по домам. От їдуть у відпустку, то повна машина їде всякого добра. Хтось свої гроші витрачає, ті, які платили в армії, на забезпечення, а хтось просто розворовував. І кажуть, немає,
Щось ти ж дуже багато говориш, щось ти багато знаєш, закрий рот або відправимо на ноль. Ну, ноль мені так і приснився, тільки трошки пізніше. Я ж з кухні мене перевели тоді в стрілки, бо вже не було навіть кому воювати. То мене без мого відома з кухні перевели в стрілки. Я кажу, так я, можна так сказати, і стріляти не вмію. Кажу, я не їздив на полігони. Кажу, я останній раз на полігоні був. Місяців 8 назад, і того, що я там стріляв. Він каже, нічого, дядь, не переживай, завтра віддамо тобі РПГ, автомат, і на полігоні навчишся за 2 дні стріляти. Ну, я начальнику штабу кажу, ну, курва, ти, кажу, я тільки піду з тобою. От кажу, чого ви з цікуни тут сидите на штабі і відправляєте тих людей, які не обучені. Ну, то я нічого навчишся. Ну, і от і за цих помилок, ті, що роблять, що? Начальники штабів або твої командири, які відправляють необучених людей, вона, хлопці ті вже то звикли, які вже на нулі, як вони там, а ти ще до цього не звикши, тому що ти виконував роботу водія, кухаря, посудомойки, забезпечення роти водою, порядком. Ну, на яку посаду тебе поставили, то і виконував, бо як хлопці приїжджали з нуля і кричали, як ти ж підарас, що ти не воюєш. Я кажу, ну, ребята, я ж вас на ноль сили не тяну. Кажу, мене поставили на кухню. Кажу, я, ну, я великий шматок роботи. Чого я повинен перед вами відчитуватися, що я роблю? У вас є своя робота. Ви тиждень на нулю побули, і тиждень в день ви в п'яному гарі. По проституткам, по барам, по генделикам ви десь їдете. Я ж вас за руку тоді не хватаю, кажу, а чого ти не робиш роботу, а гуляєш? Їда, яку ти готувала, вона потім попадала ребятам на нолі? Ні, їди на ноль ви ж не було. Я не знаю, я десь бачив десь якісь батальйони чи підрозділи, у яких прям на самому нулю. Бо я був від нуля за 18 кілометрів, а є ще ближче кухня, я їздив на неї. То це там уже десь кілометрів 6 від нуля. То я там теж готував. То ця їжа не попадає. Ти тільки годуєш тих людей, які на ППД. На ноль беруть сухпайки і все, що ти купив. Мівіну, батончики, енергетики. Все це було, куплялося за власний рахунок. Ну, якщо волонтери привозили, то було. А сухпайки були? Ну, видавали? ЗСУшні. Так, да, вони ЗСУшні, ці зелені сухпайки, які видавали. Ну це ж неймовірна блюда. Вона за тиждень хлопцям так надоїдала, що вони просто його не брали. Тому що вона однотипна. Так, да, або вони ці сухпайки, коли вже не було їсти те, що вони з тобою взяли, те, що вони купили на ринку і мазь. Скажи, пожалуйста, когда тебя стрельком отправили, как в итоге эта ситуация сложилась? Сколько ты там пробыл, какие твои действия были? Ну, нас, це ж мені дали, мене зняли з посади кухаря і поставили мене стрілком. І тоді ж нас повинні були перевезти, на ротацію вивезти в область. Нас обманули і вивезли в. Всі дуже багато людей були проти, були великі скандали, мабуть, тиждень скандали, казали, що ми туди не поїдемо. Ну, почали лякати і ДБР, і посадками, і а що вам не соромно, ви ж мужики, вам треба йти захищати свою державу, а ви як не ви. Ну, а то потихеньку хлопців уламували, якось умовляли, і ми потихеньку переїхали. Привели мене в стрілки. Виїжджав я на ноль, ну потім мені сказали, що залишили все на кухні. Їм сподобалося, що те, що мене вже перевели, без мого дозволу мене перевели з ВМЗ в другу роту, з другої роти мене перевели в третю, з третьої роти мене знов в першу, і з першої в третю. І в мене за останні 2 місяці настільки змінилося нових людей, що я, ну, мені морально важко було із-за того, що я не міг. Мені постійно треба було з новими людьми знайомитися. Постійно знайомився з новими людьми. І то там ночуєш, то там ночуєш. Оці вічні переїзди. Це важко дуже морально. І фізично важко, що ти кожен раз, кожну ніч в новому місті ночуєш. І кожен день тобі треба адаптуватися до нових людей, до нового місця, куди тебе привезуть. Бо коли ти вже рік чи півтора року в одній роті служиш, ти їх знаєш як своїх родичів, а тут тебе кидають весь час до нових людей.
Ну, а люди вже втомлені, злі, і коли тебе в новий підрозділ кидають, то всі думають, що ти шестерка. Ну і всі бояться з тобою спілкуватися, бо думають, що ти 66, що ти крісла докладаєш, і тебе там провокують то шмалі покурить, то лампочку покурить, ну, соля, то грівку кажуть, давай побухаємо. Я кажу, не п'ю грівку. Вони кажуть, така, що ти тоді крісла. А якщо не куриш шмаль, то ти крісла. Я кажу, та ні, то що, що людина, яка не курить, не наркоту всяку не жре і не п'є алкоголь, то значить я повинен бути крісом. Кажу, хлопці, я нормальний парень, такий же самий, як і я ні разу за весь час служби нікого не закладав, і у мене ніяких косяків не було. Ну, там треба бути максимально акуратним. А виходить, тот, кого туди-сюди переводять, це ті люди, які закладали, так? Да? Просто заганяють у підрозділ шестерку, яка повинна винюхати всю ситуацію, яка про що говорять, що роблять, що п'ють, що курять, може хтось кудись їздить. І здають. Буває такі, що просто з мобільним телефоном на камеру можуть стоять знімати або на диктофон. І все це докладається. Для чого це робиться, для чого цей збір інформації, я не знаю. Ну що, це ж я як на був. То вже трохи роззнайомився, поставили мене на кухню. Ну, це ж не закінчилося те, що якого хера тебе поставили в стрілки, а ти стоїш на кухні. Я кажу, ну мені командир що сказав, я те й роблю. Кажу, вставай замість мене, варі, купляй продукти за свої гроші, бо забезпечення у нас дуже слабе стало, як нас оце перевезли, прям нам за півроку два рази привозили хав. А так, саме забезпечення стало. І ще й коли тобі зарплату вирізали, ти майже на нулі, у тебе вирізана зарплата на 70 тисяч, і дуже стало туго. Що тобі треба бензин весь час купляти за власний рахунок на генератори, бо часто світла немає із-за прильотів. Продуктів дуже часто немає, і ти ж кожен день ти на тисячу, на півтори тисячі ходиш, купляєш продукти. Ну все, м'ясо, хліб, бо хліб привозили вже цілий. Не знаю, вчора з хлопцями говорив, там повна срака. Коля мені вчора дзвонив, каже, пішла група, і 12 чоловік, всіх розбили, потім хтось 200, хтось 300, хлопців послали їх доставати, і тих накрили. То це Коля, єдині люди з батальйону, які згодилися піти їх забрати. То вони там декілька чоловік витягнули. Ну, і за те, що вони зробили таку роботу, дали аж два дні вихід. Це зараз про Харківську область, так? Де зараз йде? Я зрозумів. Ми ще прям перегризали все, щоб було. Зарядки, наушники, сумки, хавка в тебе, яка там, ти щось собі пішов купив. Тухпайки всі були перегризані. І рюкзаки, і одяг твій, і наколінники, і штани, і бронежилети, все погрижено було. З мишами боролися страшне. Ну і плюс антисанітарія, можна сказати, на кухні, бо ти все гарячою водою помив, миючим якимось помив, і хлоркою протер. Тоді приходиш, а там все в мишиному гамні. Антисанітарія була дуже люта. Ну що, сире. Приміщення було з дірками, там де куча крис і мишин. Ну ти спиш, а по тобі з утра до ночі бігають миші і залазять крізь, куди їм треба. Що в тебе твоя тарілка, твоя ложка, весь час з мишином гамні, все це треба мити. Продукти погризані. Ну це ж теж, чим я штовхнувся, що дають продукти, а де їх зберігати, нема де. Нема ні морозильних камер, це ж теж. Треба було морозильні камери купляти за власний рахунок. Холодильники, морозильні камери, десь треба було зберігати ці фрукти, овочі, м'ясо, яйця, сири. Ну, блін, я не знаю, це я просто так поверхнево все розповідаю. Якщо просто сама та обстановка, коли люди з нуля приходять, напиваються, б'ють одному рожі, постійно ворують гроші. То телефони ворують, то, ну, і все, що в тебе, який інвентар ти там собі купив, зарядки до повербанків, повербанки, все, що не так лежить, бо ти ж, наприклад, на тиждень їдеш на ноль,
тиждень ти відпочиваєш. І за цей тиждень усі твої сумки перериваються. І все, що там не так лежить, все забирається, десь вирується. Це безкінечний алкоголізм і наркоманія. Це, ну, дуже важко знаходитися в такому колективі, коли ти 24 години на 7, і біля тебе 30 синіх мужиків весь час. А куди вони потім ці все діваються? Ті от там павербанки, там телефони, які вони воровали, вони ж та з ними не можуть все время передвигатися? Вони тут десь продають їх? Губляться. Ні, воно все губиться. У тебе, у кого не було павербанка, він у тебе вкрав. Тоді у тебе немає павербанка. Ти украв, і воно так іде цепочкою. Ну, і воно ж весь час, ти там вийшов на бойову позицію, у тебе був прильот, в тебе згорів телефон, павербанки, рюкзак у тебе згорів, весь твій одяг, ти їдеш на ринок, купляєш собі нову форму, новий рюкзак, новий телефон, новий павербанк, все це ти купляєш. Ну, хорошо, окей, ну, а чо не прийти і не сказати, що, типу, чуваки, у мене нету, типу, дайте мені... Чому это? Или это просто такой стиль? Кому сказать? Ну, человека, у которого ты берешь, а, его нету просто на месте, за неделю забывается. А, кто выдает? Не выдает, но имеется в виду, что если цель не нажиться на этом, а просто банальное желание человека, потому что у него просто в этот момент этого нету, это как взять там шнур, дай мне шнур зарядить. Оце ж було питання, що у вас, суки, є бабки на алкоголь, на проституток, на сигарети, непотрібні речі. Вони щось купляли за те, що у людей з'явилися такі гроші. Ну, вони дуже важко зароблялися, ці гроші. Ну, коли людям почали платити по 100 тисяч, приходить по 120 тисяч на карточку, приходять такі гроші, то люди зійшли дома. Вони були в п'яному гарі, знімали собі шмар кожен день. Алкоголь дуже дорогий. Ну, банка пива порівняно з тим, що у нас Львівська в Києві 20 гривень, 18, то там 75. Це на нулі продають, так? Да? Ну, возле нуля продають. Так, да, ну це все продається по хатам. В магазинах нічого не продається. Це бариги все продають у себе по хатам. Це люди, які там живуть? Так. Да. Ну, їм же ж треба якось виживати. Це, що був бізнес, який все згоріло, все відібрали, все порозкрадали. І люди почали просто торгувати вдома. А це ж вертаємося до тої теми, що нащо мені йти той павербанк купляти, якщо я його можу мутувати, про це ніхто не знає. І в нас тут це люди мішалися весь час. Одні десь туди поїхали, що ти отак накрав і тебе перемістили в інше місто або в інше село. І ти вже з тією людиною, наприклад, пару місяців можеш не пересікатися. Ну, всі свої речі в мене були сховані в машині, в грузовій, в газоні. Тому що, наприклад, навіть ось це продукти. Я пішов, купив собі там мандаріни, або нектарін, або банани. Я його так кладу на стіл, йду переодягаю, прихожу, його вже нема. Ну, кажу, пацани, у вашого бабок немає собі купити банан чи апельсин. Ну, у них був прикол, що я можу взяти і ніколи не платити за це гроші. Скажи, будь ласка, а оті от фрукти, овочі, ти де їх покупав? Магазина. Ну, де ми були на Слов'янському курорті, ринок же ж на Славіку є. Ми їздили на таксі туди, бо нас машина мене забезпечувала, весь час переміщалися на таксі. Ну, якщо по своїм справам. На ноль вивозили на машинах, а от якщо у тебе вихідний день, то ти їдеш в магазин або на ринок. Я понимаю, у меня просто в голове не складывается, какой рынок может находиться на нуле. Это какой, где рынок находится? Ну, Славянск. Славянск и Краматорск, да, прилеты. Ну, те люди, які живуть в цих містах, вони вже настільки звикли, що їм плювати вже, що є прильоти. От той точки, где ви базировались, до той точки, от Краматорск, Славянск, в центр, где базар знаходиться... Какое расстояние? 25 километров. Ага. А кто таксистом работал? Местные люди, которые там жили? Да, местные. Таксисты там нормально. Всех... Ну, дивись, там еще ж... Мне один таксист рассказал, что губернатор Донецкой области сказал, я у него спитал, чего тут все так дорого? Ну, продукты на порядок в два раза дороже, чем, например, в области, або ты только с Донецкой области выезжаешь, сразу все дешевше.
ну, такий у них план. Бо ЗСУ ж, начебто, багато грошей заробляє, і в них є змога все це оплачувати. Ну, і в них вибору другого немає. Або ти платиш, або ти не платиш. Угу. Хорошо, еще расскажи, пожалуйста, ситуацию про, ты говорил про наркотики и про проституток. Тоже вот интересно узнать, что существует, сколько стоит, ну и какие вот... Ну, то, что пацаны, например, соля купляли, то, например, дичь возили таксисты из Дніпра. Ну і там закупка 720 гривень, а коли воно вже приїжджало до нас в бойову зону, там уже 3,5 тисячі за грам. Це все переміщається, хтось возить, ну, все це таксісти возять, що це кришевіці. А за проституток що? Ну, через таксістів ти все взнаєш. Ну, або місцеві там жінки, які там живуть, торгують собою. Приходять, і це спеціально там бачать, де... дислокуються солдати, там, як ми на Слов'янському курорті були, то це ходили і просто чи, ну, підходили до хлопців і продавали себе. А це молоді дівчатки, чи це вже дівчатки? Різні. Різні. Є там, да, є прям були таке, що і мама з дочкою, або дві подружки, дві сестри, або до них додому їздили. Ну, і вони там кожен день у них нові, там прям як на базарі у них вдома. Кожен день куча солдат приїжджає чи товчуть їх там. Ну, деякі солдати просто із-за того, що він вже дуже давно баби не бачив, то він каже, я на тобі женюся, і золоті цепочки купляли, браслети, і просто їм гроші давали, ну, як майбутній невісті. А так оце з нуля виходили, сауни знімали собі, і туди проституток замовляв. А эти, они все там местные живущие или это приезжие, да, живущие? Все местные. Ну, а гроши ж треба якось заробляти. Ну, так ти підеш у магазин за 300 гривень продавчині, а так ти можеш за день собі 20 тисяч 4 клієнтів заробити. Да, просто вопрос в том, что не появляется ли у этих девушек желание заработать денег и просто потом переехать в более безопасное место, чем там. Так ты, вони ж там уже не зароблять так гроші, якщо тут у тебе є постійний приток клієнтів, безкінечний. Ну і там, наприклад, якщо проститутка коштує 5-8 тисяч, то, ну, хтось ще й чайові залишає в такому ж самому розмірі, там двійну ціну просто платить. Ну и потом на карточку им гроши еще просто скидают. Хорошо. А скажи, пожалуйста, в каком положении ты сейчас находишься? Я слышал, что твой статус поменялся. ТДЧ. Что это такое? Самовільне залишення частини. Ну там різні положення цього є. Дивлячись, яка ситуація була, і за кого ти місця в Леняві, при яких умовах. Ну, саме найбільше карається, це коли ти залишив окоп. Коли ти був в окопі і ти втік з окопа, то тоді це... Ти просто навіть не із-за того, що ти втік, а що ти підставив людей, які з тобою були в окопі, що ти там або ти стоїш, дивишся за бойовою позицією, там на підерів дивишся, або ти в тилу стоїш, захищаєш тил. І це більше всього... що ти зразу підставляєш своїх побратимів, з якими ти був. Це вже навіть більше як на моральному. Ти прям своїх хлопців підставив, ти не захистив тіло, або ти не повідомив, що лізуть підери, або дрон на тобою висить, ну і це зразу смерть. А так, якщо ти, наприклад, був на ППД, це вже інше положення. Якщо ти поїхав у відпустку і не повернувся, це вже там, ну, це вже мінімально карається. Там або можуть тобі умовний термін виписати. Ну, ще судом треба доказати з їхнього боку, при яких умовах і чого. А може тебе ти морально втомився, чи в тебе якийсь пресінг там був з сторони командування. Там дуже багато факторів. Якщо це причина... Вот, допустим, прессинг, или, условно говоря, ты морально утомился, или что-то... Більшість із наших хлопців, які пішли в СУЗЧ, вони вже просто не витримують ні фізично, ні морально, відпустки не дають, маленьке грошове забезпечення, не дають продовольство. І вже із-за цієї втоми, що в тебе ніколи вихідних немає, ми ж там працюємо по 30 днів в місяць,
і режиму ніякого немає, то ну, в тебе збивається режим сна, бо ти на нулі весь час не спиш. Ти вже і втоми вже і починаєш, і хлопці, які не пили, почали пити, які не курили, почали курити, які не страдали наркоманією, теж почали вбиватися, бо почали від... хочеться вже відволікатися від цього, бо ти на трезву голову не вивозиш у цього говна, що там плюється. Командирам абсолютно наплювати. Ну, ротний, як мені сказав, що мені похуй, що ви і де ви, і як ви будете. Що ви будете жрати, де ви будете жити, мені абсолютно плювати. Йому, у нього задача тільки прикривати свою жопу. Ну, і там кожен сам за себе. І дуже, ну, і останній час дуже прям було, що почали один одного закладати. Бо всі хочуть вислужитися, може там йому вихідний дадуть, може йому відпустку дадуть. А от ти говориш командир, це чоловік з яким званням імається в виду? Ротний – це капітан. Капітан. Так, да, є капітан, це ж ротний, а є у тебе ще командири відділення. То вони там або лейтенант, або сержант. Взвод – це 30, а відділення – це від 5 до 10. В роті в тебе є ротний, є старшина, є замполіт. Замполіт – це як замісник ротного. І замполіт веде документацію. Вони не бувають на нулі, да? Вони завжди на базі? Ні, не бувають. Взводні бувають ще, бо їм, а ротний буває дуже рідко, прям може за рік один раз бути. Якщо це нормальний чувак, то він із своїми солдатами сидить і на нулі. Або на ропі. Роп – це пункт спостереження, там де сидять дронщики, стоять екрани і вони спостерігають. Якийсь у них ну, зв'язок є. И видео, и аудио. После того, как ты принял решение, что ты покидаешь, что происходило дальше с тобой? Как этот процесс у тебя произошел? После того, как я поехал, чи еще там? Ну, ты принял решение, что ты покидаешь, я правильно? Я просто про це дуже довго думав, мабуть, еще в вересня. У мене один ротний змінився, другий ротний змінився, вони позвільнялися і пішли в ТЦК працювати. І ти такий думаєш, ну так а раді чого тобі тут сидіти, коли в тебе ротні твої командири звільняються, йдуть в ТЦК, купляють своїм дітям, жінкам інвалідність і звільняються з армії. Ну, він не йде воювати, а він тобі каже, йди воюй. А коли оце ж взимку, то хлопці дуже багато які хворіли. У кого гострий бронхіт, у кого вже почали почки хватати, бо ти весь час в холодному знаходишся, у когось температура. І це хлопок заходить і каже, мені похуй, який у вас стан, йдіть воюйте, бо вам треба, блядь, хлопців поміняти на нулі. Він каже, не я тебе заміню, а йди ти міняти. Мені похеру, що в тебе чи температура, чи в тебе щось болить, не болить, що ти косиш, копиш. Коли ти ще й у тебе повністю самозабезпечення йде, і ти такий думаєш, так яку хрена мені служить в цій армії, якщо ти повністю сам все оплачуєш. Скажи ще такий момент. Ти от говорив о тому, що вони покупають інвалідність. Це мається в виду, що от ці от командири, вони зарабатують на різних ситуаціях, які ти говорив, хто що продає. И за счет этих денег получают определенные условия, документы, которые позволяют им потом уйти с этих мест и быть в гражданских позициях или в ТЦК? Ну, это же так же самое, как это, або через лекарів, або еще через другие структуры, когда купляют себе звільнення. Ну, у когось, хтось бере 5-10 тисяч доларів. Ну, зараз уже сумки зовсім інші, ти сам знаєш, там уже від 20 тисяч. Ну, багато хлопців звільнилися, а... навіть зверталися до командирів, або правда було по стану здоров'я у батьків. Ні, я это понял. Это делают ребята такі, як ти, які служили, или это делают командири, які над вами? Всі. Всі. Абсолютно всі, хто в армії, всі якимось путем пытаются звільняти. Командири теж не заинтересованы, получается, быть в армии, они хотят побыстрее оттуда уйти. Ну, а як же? Вони ж такі самі люди, як і ми. Ні, ну просто, судя по твоїм розговорам, вони неплохо заробляють, багато чого можуть собі дозволити, і вони не знаходяться на нулі.
Хтось приймає участь в кематозах, а хтось боїться, бо це ж тюрма. Якщо тебе здадуть або десь заснімуть на камеру чи тіктофон, це ж тюрма. Хтось не боїться, займається цими продажами волонтерки. Ну, або гроші знімають у солдат там за п'янку, чи ще за щось, чи за вихідні. Так, з кожного солдата навіть по 10 тисяч в місяць мати непогано. А как у них появляются эти деньги? Ведь деньги переводятся на карту или они наличкой выплачиваются? Не, на карту. Да, так у них же есть еще там подвязки с теми людьми, которые начисляют зарплату. И получается, они там просто... Схема... И они, получается, не начисляют эту сумму? Бывает, просто силою с хлопцев вымогали гроши. Або, если ты хочешь себе відпустку... Або ми хочемо, щоб ми твій косяк прикрили, або щось іще видумували, то кажуть, ну сюди на карточку мені скидай гроші. Хочеш, щоб я тобі продав тепловізор, скидай мені 100 штук на карту. А цей тепловізор откуда брався? Волонтерський. Дуже багато волонтерки, якої ми не бачили. Вона десь лежала в машинах, в бусах, в грузовиках, які ми навіть туди доступу не мали. Так, блядь! Що можна говорити про волонтерку, яку, ну, де там у мене чувак, стоять чаї, кава, мило, шампуні, медикаменти, крема, серветки. Все це пакувалося по ящикам і відправлялося новою поштою додому. Кажу, нахрен воно тобі треба? Хай буде, чого я буду тратити у мене жінка б гроші, якщо я сюди можу з армії висилатися. Навіть на такому. В рівні, що ти там не можеш в масштабах вирувати селянку і снаряди, техніку, машини волонтерські, а ти прямо сюди кусок мила вкрав і відправив додому. Просто воно це так накопичилося, що хтось старається сюди, люди гроші збирають, купляють все це, нам все це передають. А хтось його все це збирає потихеньку і відправляє додому. Те, що на складах лежить, те, що так лежить у нас, так на полках, там, де ми на ППД. Хтось привозить, хтось вивозить, хтось привозить, хтось вивозить. Ти думаєш, твою мать, я за свої гроші купляю миюче, пральний порошок, мила, приправи, м'ясо, фрукти, якісь там навіть було до того, що треба було їздити картоплю купляти, бо картоплю не привезли, чи цибулі зовсім не було, такі періоди. То все це ти купляєш, а хтось, блядь, пиздить все це. І ти такий, ну, воно так в тобі накопичується. Ти думаєш, так а ради чого ми тоді воюємо? Що ми один одного розворовуємо, один одного найобуємо. Лікування ніякого немає, бо якщо в тебе щось болить, то ти косиш. І потім до тебе приїжджає замполіт, доктор. Як можна людині пояснити, що в тебе щось болить, правда, якщо він ветеринар? І то, може, в нього він по бумажці ветеринар, він навіть ніколи не вчиться цьому. І лікарі, які там були в Донецькій області, області, вони кажуть, чувак, ми тобі не можемо писати, що в тебе щось було. Вони або бояться, вони залякані різними структурами служб, які кажуть, що не пишіть, що у нього правда така болячка. Тобі не доктор тобі доказує, що в тебе така болячка, а ти повинен лікарю доказати, що в тебе щось болить, що в тебе болячка. Ти йдеш за власний рахунок по іншим лікарням, приватні клініки, робиш рентгени, МРТ, здаєш аналізи і потім їм привозиш. Ну, у когось язва обострилася, у когось якісь болячки проявилися, які були залічені, вони проявилися після того, коли ти нормально не спиш, не їси, жреш, що попало, і весь час на сухом'ятки. І плюс ці енергетики тонами всі п'ють, оці підбуди, нон-стопи, а тоді починають боліть почки і язви. Ну і як воно де хлопці, як ми перед тим, як виїжджати на то хлопці сиділи в окопах, бо не було кому поміняти, не було ким міняти, бо дуже багато людей похворіли. То вони по 30 днів сиділи на нулі, на морозі. Ой, не миться, ні бриться, ні зуби не почистить, бо води мінімальна кількість. Ну, як казали мужики, що ну, більше 6-7 днів в окопі не можна знаходитися, бо потім починає їхати менше. Ну і плюс у тебе за 30 днів ніколи нормально руки не помиті, і ти не помитий сам. Ні після туаліта, ні після того, що ти одітий 30 днів в одному і тому самому одязі. В одних і тих самих трусах,
в одних тих самих штанах, футболки повністю і в ботинках. Ну, може там носків собі пару штук беруть на зміну. Просто коли ти йдеш туди, ти не знаєш, на скільки ти днів йдеш точно. А ще скажи, пожалуйста, от в итоге ти покинув зараз армію, які у тебе далі? Ну, я подумав, я це продумав трохи, тому що я там попитав, і вийшло так, що якщо ти їдеш у відпустку, тебе виводять із ДР, із бойового розпорядження. І мені зараз буде це дешевше тоді відбиватися від тих мудаків, від ДБР, чи хто там хоче схватити СБУ. То коли ти виходиш з бойового розпорядження, то це прям сама, можна сказати, сама менша міра мені там буде покарання. У всіх людей вже, з ким я служив, одна й та сама думка, що немає чого там робити. Я ж хотів третю штурмову перевестися, мені відношення дали. Хлопці сказали, що ну, той такий піздець, як у вас твориться, то в нас немає. Ну, у різних підрозділах свій піздець. Начальник штабу навіть ніколи не знає, що, які в нього документи на столі лежать і якої давності вони там лежать. Ну, йому абсолютно плювати. І я думаю, що там точно так же, тому що, може, комбриг бригади заборонив просто когось переводить з нашого батальйону, бо в нас вже і так не залишилося людей. Дуже може бути багато різних факторів і причин. Може, мої документи десь загубились. Скажи, а третя штурмова бригада вважається дуже елітною, і там все добре? Нету таких безпорядків, як у тебе були? Ну, дивись, вони ж медійні. Хто ж так плотно займається тим, щоб вони були медійні? Що у них інстаграм, у них і така реклама третьої штурмової, і давай вривайся з нами в бій, вони так агітують людей. Хто ж це бабки вкладали? Хто дає гроші на рекламу в інтернеті, на борди, на інстаграм, на оцей їхній двіж, те, що вони їздять по Україні, агітують «Іди і умри». Хтось вкладає гроші в це. Я не знаю, ну в них там з усім все чітко, все є. Ну, бригада ж це теж. Бригада, вона ж здорова. І різні підрозділи можуть бути розкидані по всій Україні. Хтось може сидіти в Житомирі, хтось в Харкові, хтось в Запоріжжі, хтось в Києві. Ну, яка все-таки твоя фінальна ціль? Я просто чуть-чуть оно сумбурне, я не можу просто зрозуміти, яка ти. Ти хочеш уйти? Не служить! Не служить в армії. Ну, хочеться боротися з цими мудаками. Вони ж тебе ні про що не питають. Я не раб, по-перше. Я не хочу бути рабом, ДСУшним рабом, рабом нашої держави. Ну, так. Да, я зробив, може, і помилку, що я пішов в ДСУ, ну потім я це все переосмислив, передумав, і ну, дечого я навчився. По-іншому почав сприймати життя. Для мене самі прості речі, що зараз для простої людини це будні, а для мене це хай. Наприклад, спати в чистому ліжку з м'якою подушкою, саме перше, це м'який матрас. Ну, ти не на полу десь з тими людьми, у яких вже і нерви розшатані, і вже вони втомилися, вже не хочеться ні прибирати у своєму кубрику, нічого не стирати, вже не воювати, ні пити, ні їсти, вже нічого не хочеться. Хочеться просто додому повернутися до нормального життя. Бо скільки я вклав здоров'я, часу, всього вклав туди, і я просто не бачу сенсу там далі сидіти. Хлопці кажуть, на. Ну, вони вже змирилися з тим, що їх просто там переб'ють і все. Ну, і хто там набрався трошки храбрості, і вони просто звиняли з тієї армії все. Просто або їх родичі умовили, або вони теж мені казали, що я вже не збираюся. Ну, одна дорога в тебе є там. Ніякої перемоги не буде. Нас ведуть на утінь. І просто є одні оці воїни, які кричать за перемогу, слава Україні, слава нації. Яка, блін, слава Україні? У нас тільки повинна бути слава Богу, а не слава Україні. Що таке Україна? Без людей України не буде. А туди просто відправляють на м'ясокомбінат, як скот цих молодих, дорослих хлопців. Мені любого жалко. Хоч він наркоман, чи він якийсь алкоголік, чи ще. Це ми всі люди. Це його особисте діло, що він там робив на гражданку. Ми
просто заручники цієї ситуації, і всі вже хочуть додому, вже всі дуже втомилися. І ні одна людина, з якою я говорив там останній час, ніхто не хоче воювати. І ніхто не казав додому своїм знайомим, рідним. Ніхто нікого не агітує йти в ЗСУ. Всі кажуть, не дай Бог, щоб я тебе тут побачив. Старайтеся любими путями не попасти в цей м'ясокомбінат. Ну така ціль. Вижить. Ціль вижить. Ти би хотів перемир'я, або остановка, або заморозка війни? Та хай воно так, навіть на цих кордонах, то що ми є, тралися нам ті території. Нам треба зберегти життя. Зеленський теж саме казав, що плювати на території, ну тоді ще 4 роки назад, він казав, що треба зберегти життя. Що він зараз робить? Просто людей на скотобойню відправляють. А ніхто ж не хоче цього перемир'я. Люди, які займаються зараз війною, які на великих чинах сидять, їм цікава війна, бо вони на цьому заробляють гроші. І коли він був ніким, а при війні він став мільйонером доларовим. Купив собі машини, квартири, будинки за бугром. Ну, ось це навіть наших командирів, які по 20 тисяч доларів в місяць заробляли на війні. То які гроші вже там йдуть при вищих чинах? Ну, такі батальйони, як у нас, їх називають трьохмісячними. Трьохмісячний батальйон. Ну, наш батальйон рік вже більше року прожив, що прям на нулю. А так ось сюди, як ті, що наші хлопці поміняли нас, які поміняли нас, коли ми були в поїхали в а вони в ППДС і там. Їхати за 3 місяці розбили, бо люди були не підготовлені. Богдан, це був піздець. Перший же день 15 чоловік був сотих, першу ніч. І це, ну, я не видумую, це мені ось сюди. Люди, які повернулися з нуля, розповіли. Це з якого кількості і скільки було? Сюди, коли я говорив з десь місяць тому, то він казав, що в нас менше 40% залишилось. Січень, лютий, березень, квітень. За 4 місяці. За 4 місяці 40%? Каже, за 3,5. Так. 40% батальйона зразу не стало. Ну це ж не тільки ті, що їх убили. Там половина порозбігалися. Хтось в плен попав, хтось 200, хтось 300 в перший тиждень. По ощущенням внутрішнім, вот эту вот цифру, вона ж не озвучує, яке кількість погибає людей. Допустимо, зовсім недавно отметка була там 500 000 русских, да, как бы погибло на войне, ну, солдатов. Вот. Какие вот у нас реальные показатели могут быть? Ну, дивись. Даже прикинуть по тому, что было там, хай у нас был 1 000 000 армий, потом мобилизовали еще 500 тысяч. Теперь еще хотят 500 тысяч мобилизовать. Где дивился 1 000 000 человек? Про скільки не знають про тих, які ось оде просто ти отак їх бачиш, а вони гниють. А закопаних стільки. А стільки безвісті пропавших. От коли прилітає снаряд, ти просто на пилинки розлітаєшся. І тебе немає ні костей, ні плоті, нічого. Як можна цю людину порахувати? Де вона ділася? Ну, он хлопчик там вонь така зараз, неймовірно, зараз же жарко стало. Ну, хлопці кажуть, воно де лежать, і наші, і підари. І каже, ми просто не можемо до них дотягнутися, бо арта і мінометка б'є так, і ці ж дрони літають. Там же ж ці дрони, Баба-Яга, ланцети. У них же ж там такі зуми, цих баби, 400-кратні зуми. Він за 15 кілометрів бачить, що ти йдеш. Просто, вот, допустим, там 100 тысяч, да, там недавно была названа цифра о том, что есть... 1 000 000? Не-не, 100 тысяч... Я верю в эту цифру, 500 тысяч я верю в эту цифру. Ты имеешь в виду погибших? Да, ну, не меньше, чем 500 тысяч. Ну, вот, моя больше думка до того, что ближе до 1 000 000. Просто ж никто точных цифр не каже, сколько было мобилизовано и сколько добровольцев было. Як той каже, 31 тисяча. Ну ти їбанувся. Я не знаю, як можна просто сидіти і так людям в очі це.
Ну, і оцей цирк, туди, як оцю харківську друкарню розбомбили, а вони там марафет навели, все порозставляли, і на фоні харківської друкарні він давав інтерв'ю. І він їм каже: «Ой, ну так жаль, дуже жаль, що так сталося, але ми, може, знайдемо гроші на відновлення». «А чого ти не знайшов гроші для ПВО, щоб цього не сталося?» Ну, я це дивлюся, як бомблять Харків, то це повністю знищують усе. Дитячі садки, школи, торгові центри, всю інфраструктуру. Вони хочуть, щоб у нас не було ні школ, ні садочків, ні заводів, нічого не було. Для чого ж зачищаються території? Ну, ти знаєш, про що я думаю. І для кого? Нас знищують. Перший раз я про це почув ще в 20-му році, коли я працював в сім'ї на кухні. Ігор сказав: «Чувак, буде війна через 2 роки. І буде тотальне знищення українсько-російського населення. Це не буде не війна, це буде знищення українського населення. Будуть старатися так, щоб хто втече, хто вийде за кордон, як зараз кажуть, що вони виїхали, їм треба повертати, ніхто нікого повертати не буде. Вони виїхали, і наша влада рада цьому, що вони виїхали. Бо українці на цій землі не потрібні. Їхня задача, чим побільше нас винищити». І люди, коли це чують, вони не сприймаються всерйоз. Вони кажуть: «У нас же ж війна, так це легальний спосіб винищити український народ». Это для кого цель? Для Запада? Ну, хто поклав око на цю територію? Я ж прямих хазяїв не знаю. Ну, для нашої влади це заробіток. Да, вони тимчасово зараз заробляють. Хто зможе втікти або не понести відповідальність за свої дії, вони виживуть. Всі ж записані, хто зараз оце розворовує. Волонтерку, гроші, снаряди. Весь аудит ведеться. Я надіюся, що всі ці люди, які замішані в цьому крадівництві, вони будуть нести пряму відповідальність за свої дії. Він сказав, що провокують між Росією. Скільки у нас уже лбами товчуть так один одного? Ні, понятне діло. Просто мається в виду, кого він мав в виду. Я просто, ну, в твоєму розмові не зрозумів. А хто спонсор у нас, Богдан? Запад. Ну, то Англія, Америка. Ну, я для себе знаю, що Росія з американцями і з англійцями, хто веде цю війну, вони всі зговори. То нам тільки хуї уші вкручують, що вони там між собою не спілкуються. Ну, сюди люди, які працюють в Дубаях, мені розповідали, що він працює в одній сім'ї водієм. І каже, що вони там все нормально, і російські, і українські олігархи, і чиновники, вони спілкуються між собою. У них між собою вражди нема. Це ж все роблять штучно. Якого хіра сюди, що кажуть, що повинні сюди людей позавозити? Бо економіка ж падає, треба сюди якихось людей з інших країн позавозити. Ми українців будемо відправляти на утіль, а ми сюди нових людей завеземо, які не будуть хазяєвами в Україні. Ну, хазяєма навіть оцього будинку чи якогось магазина, тих треба знищити. Такий у них план. Як мені сказав, їм це не тільки гарячу. І ось сюди в інтернеті вже дуже багато розмов ходить, що в Україні повинні залишити від 5-8-10 мільйонів обслуговуючого персоналу, який тут буде працювати в одній професії раба. Сюди ж по-любому, як у нас буде перемир'я, то по-любому позаходять якісь корпорації, які будуть тут газ видобувати, вугілля, нафту. Нам же щось це не дозволяють робити. А от дядьки, які купили цю територію, вони собі її просто заберуть. Якщо можна вкласти півтрильйона доларів і заробити 15, то це нормальний бізнес. Просто людям настільки задурманили голову і дуже багато різних версій. І людям кажуть, що все нормально. І оця брехня, що Україна переможе, за нами перемога. Ну, хто бачить оце все, хто прям вникає в оце все, що в нас робиться, то той правду бачить і каже, що це нафтокомбінат. Яка, блядь, перемога? У нас патрони сюди останні дні почали на нулі вести учет патрон, гранат. А ти кажеш, перемога. Хто це вірить? Я не вірю в це.
Спасибо тебе огромное. Вот я думаю, что хватит нам материала. Вот. Я просто почему задаю вопросы, как бы я-то плюс-минус догадываю, но просто для зрителей нужно, чтобы эта фраза звучала. Поэтому я тебе и задаю эти вопросы. Ну, ось сюди Наташі, вашій мамі, я казав, приїжджали не один раз преса, і вони просто фотографували розбиті будинки. Ну, майже весь розбитий. І я їм кажу, що, ребят, давайте я вам розкажу, як у нас в ЗСУ проходять справи, наприклад, у нашому батальйоні, те, що я бачив, те, що я пережив за цей рік служби на нулю. А вони кажуть, нам це не цікаво, нам це не треба. А кажу, вам треба? Ви просто ходите, фотографуєте розбиті будинки, а правду ви не хочете. Бо вона нікому не треба. Ну, преса вся куплена, про що тут далі можна говорити? А всі, хто хочуть сказати правду, то тим рота зразу закривають. Написав коментарі, що муштара продажні в тіктоці, зразу все видаляють. Якщо всі коментарі контролюються і все видаляється. І що в Інстаграмі, що в тіктоці. У мене скільки було коментарів в тіктоці, всі повидаляли. І коли в нас отак незаконні структури, таке як поліція і ТЦК, пакують людей, бо їм за це гроші платять, і яким кажуть, якщо ви не зберете певну кількість нових хлопців на ноль, то ви підете замість них. Або ви, або вони. І вони це розуміють, і вони, я дивлюся, наскільки ці люди злі. І за що? Ну, вони ж на себе беруть це прокляття, що вони людей на війну відправляють. Вони за це будуть відповідати, вони просто про це не думають. Бо в них зараз перед очима долари. Ну, мене ж в рабство продали за 10 тисяч. За те, що мене мобілізували, за мене заплатили 10 тисяч. Це ціна мого життя. 10 тисяч. Ну, так. Спасибо огромное. Нема тож. Добре, що є такі люди, як ви. Я радий, що ви такі, як ви.